Патріотичний концерт організували студенти педагогічного університету біля Тернопільської дитячої бібліотеки. Музиканти грають на гітарах, саксофоні та барабані. Студентка факультету мистецтв Анна Монюк виконує пісню гурту «Калош» «Стефанія». Ми вирішили прославити українські пісні, нашу державу, для того, щоб підняти бойовий дух, в першу чергу, всіх українців. От, і підбрали пісні, які зараз сучасні, актуальні і які знають практично всі українці. На концерт прийшли близько 50 людей, серед них тернополянка Лілія Грицан з 9-річним сином Андрієм. Жінка каже, дитина відвідує бібліотеку 3 рази на тиждень. Ми дуже раді, що завжди приводять якісь заходи. У мене малий сам біжить і з радістю в будь-яких заходах хоче приймати участь. Такі пісні, таке висаджування квітів, будь-що це підтримує наш дух, додає нам сили боротися далі. Захід працівники бібліотеки організували до Всесвітнього дня біженців, розповідає одна з них Надія Качуровська. Щоб нагадати людству, що є така проблема. Біженці є не тільки в Україні, біженці є на всій земній кулі. І є проблема війни, яку потрібно, цю проблему треба вирішувати, бо війна нікому не потрібна. Також працівники бібліотеки висадили понад півсотні квітів у формі карти України. Квіти в кольорах державного прапора – сині та жовті, більшість з них – чорнобривці. Доглядатимуть за клумбою жителі мікрорайону «Дружба», каже Надія Качуровська. За її словами, Всесвітній день біженців відзначають 20 червня. Його запровадила Генеральна асамблея ООН 4 грудня 2000 року. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.